туди. Тобто потужно вкладення йде в науку, в новітні технології, в новітні дослідження для того, щоб зменшити собівартість вироблення електроенергії. І до цього вже йде, ви дивіться, в 5 разів майже було більше, зараз 2, я думаю, що в найближчий рік-2, я більше хочу сказати, що світ на порозі стоїть винайдення принципово нового виду енергії, про який ще ніхто не говорить. Я вчора говорив з одним дослідником. Енергія думки. Майже енергія хвилі, які стоячі хвилі, які тут знаходяться. Да, все, і ви, і я, і наше тіло – це все хвилі. І з них можна брати енергію. Це така специфічна річ. Ми працюємо ще над іншою тематикою. Теж не буду багато розповідати. Але світ дійсно на порозі винайдення, як тоді, коли все взорвало ядерний синтез, да? Тобто то світ на порозі винайдення нової енергії, про яке ми будемо бачити в майбутньому. Я думаю, що Україна тут буде не останній. Ну, а поки що.